Я вас добрий день. Добрий Що день. Тут відбувається? Нічого, он, як сказав Головко, в країні введено надзвичайний стан. Чекайте указ президента, тому він забарикадувався, бачите, поставив броньовані двері. І ми хотіли бути присутніми на закритій колегії. Ну, та вона відкрита, але тепер бачите, двері зачинені, вона зачинена. А перед цим відбувалося, Головко вирішив змінити керівника Державного земельного кадастру Полтавської області, жіночку, яка за місяць переробила роботу, ту, яку креатура Головка робила, яку прийняли на хабарі, рік робила, вимагаючи хабарі у людей. Тепер ця жіночка, яка справно робить свою роботу і не носить хабарі Головку Пісоцькому, заважає йому. Тому він вирішив її діяльність піддати негативу, обструкції, і замість неї привести на посаду Мусієць Галину, яка там розбазарила ліса і землю Полтавського району заразом з Липейкою Лідою Івановною. І тепер вони її хочуть поставити на область, щоб вона очолила корупційні схеми відносно землі. От і все. А те, що робиться в Верховній Раді, ви бачите, що зараз внесений закон про продаж землі і тільки державних земель в сільхозпідприємствах більше 10 мільйонів гектар. От для чого корупціонери потрібні корупціонерам. Корупціонеру Головко потрібна корупціонерша Мусієць. От чому ми тут. Дякую. Дякую.